Про них говорять усяке, і часто не вельми приємне. Їх недолюблюють і намагаються обійти стороною. Це кочовий народ, розкиданий по всіх містах і кілометрах нашої країни. Цигани. Вони живуть в оточенні стереотипів, під акомпанементи міфів, страхів і пліток. Здравствуй, дорогой красивый. Добрый и в жизни ты счастливый. Могу тебе всегда это сказать. Дай на ручку посмотрю, дай всю правду расскажу. Счастливый будешь, яхонтовый. Поверь цыганам. Правду кажешь? Правду говорю. Нещодавно інтернетом гуляла новина. Начебто на футбольній базі Шахтаря 3 місяці мешкала група циган, які видавали себе за родичів тренера клубу Мірчі Луческу. Ми не полінувалися і перевірили. Нічого такого не було. Але факт, що про факт складають легенди, хай навіть цілком вигадані, очевидні. Це інший світ. І це світ серед нас. Зазвичай ми мало що про них знаємо, а не знаючи і не розуміємо. Про конфлікт із місцевими циганами вже не один тиждень гуде увесь Ужгород. Городян турбує, що роми розтягують на будівельні матеріали дамбу на річці. І буде потоп. Цигани це заперечують і бояться виселення. Ми відправили знімальну групу розібратися, що там відбувається насправді. На столі свічка і колода. У повітрі запитання. Не про велику любов чи підступну зраду. Аміна розкладає, чи жити їй на цьому місці. Вода підніметься і сійде вода. Не буде наводнення. Приїжджі рвуться сюди на екскурсію, наче магнітом їх тягне у цей чужий та шокуючий світ. Циганський табір серед Ужгорода. Кордонів немає, але зайшовши сюди, одразу розумієш – місто в місті. Тут аромати їжі важко відділити від смороду смітника, а повітря, наче блискавки, розтинають вигуки та прокльони. І все це підживлене страхом. Їхній табір – поза законом, природним та людським. Без будь-яких дозволів і погоджень, зведений просто на дамбі. Між загрозою великої води та гнівом сусідів. Я боюся, бо ми живемо на низині. Якщо дамбу прорве, то я буду перша, хто пострадає. Так що я дуже-дуже проти. По інший бік цього невидимого кордону теж жінка. Зі своєю циганською правдою. Їй 33. 7 дітей на голові, а чоловіка і на порозі немає. Дарма. Справляється сама, та ще й непогано. У Марії і двір на славу, і хата трикімнатна. Не мала де жити, згадала, що в місті є вільна земля. Там колись самовільно побудувалися її батьки. Щоправда, ту хату під час повені вода понесла в бік Словаччини. Ми всі на дамбі стояли, там на дамбі. А наші хижі так падали. Ну, та мама, баба, дідо, ще прадідо там жили з ними. Скільки років минуло відтоді, дамбу місто ще більше побудувало. Тому без будь-яких дозволів і зайвих запитань поставила паркан притул до греблі. І тепер це її територія. Таких господарств тут десятки. На двері замків не ставлять, а з усіх вікон б'ють цимбали, волає скрипка. Побачивши нас, малі висипають на двір. А дорослі питання ставлять у руба. Барон знає? Це він тут усім керує. Кого в табір пропускати, що казати, за кого голосувати. Бо захищає найцінніше – життя на дамбі. Для ромів дамба – наче скеля. Навіть ті з них, хто бачив минулу повінь, не вірять, що уж який зараз по коліна може піднятися до такого рівня. Тому без всякого остраху будують свої хати в притул до насипу. За кілька тижнів Марія планувала закінчити євроремонт. Всі дитячі гроші витратила, а їх щомісяця на картку падає немало – 5 тисяч. Здавалося б, живи собі. Допоки в табір не приїхав мер міста. Самовільне будівництво на захисній споруді – такого не має бути. Затопить, знесе геть усе. Тим паче дамба тане на очах. Цигани будують свої хати з так званих глиняних вальок. По матеріал далеко не ходять, беруть із насипу. Тому сказав, як відрізав – відселити. В нас, видите, ходять, ту хоче нам рознести ці дома. І тут жінка замовкає. У табір приїхав барон. Він не любить, видите, він со мною скандалить, я вас пустила. Адам Золтан представляється головним серед ужгородських ромів. Веде нас на дамбу. Запевняє, табір залишиться, от тільки від сміття почистять, землю не братимуть. Я не буду отрицати. І не буду лукавити. Може, брали. Но не взяли стільки, щоб дамбу розкидати. Та міський голова не настільки оптимістичний. Разом із нами знову відвідає табір. І нагадає всім, глина з дамби – не будівельний матеріал. Руйнують ці
водозахисні споруди, виймаючи звідси ґрунт, нам треба в деяких містах укріплювати дамбу, тому що вона зруйнована невідомими особами, саме тим самим методом, який я вам сказав. А потім упевнено розіграє козир. Таки домовилися. Тих, кому загрожує затоплення, переселять. Для цього виділять землю. А решту не лише не образять, а навіть допоможуть оформити захоплені ділянки. Да, реєструвати, давати їм дозвіл на те, щоб вони підвели електрику, газ, тому що все це самовільно, без дозволів. Але перша умова, щоб вони були слухняні. Щоправда, тільки номер їде, місцевий довгожитель Тібі зривається. Не вірю я, обіцяють, що зроблять. Обещано йдуть 100 років. Ви знаєте паніку? Роми кажуть, великим переселенням їм погрожують регулярно. Якщо воно за тільки роки не вода не поступила, дома не позабирала. А далі тим більше його не забере. А поза камерою одні поглядають на календар, коли вибори, інші кажуть, все для того, аби відвернути увагу від проблем. Адже вже стільки років погрози та розмови нічим не закінчуються. Лише ужгородці бояться. Хтось потопу, хтось дивного сусідства і підхоплюють ідею переселити табір подалі. Циганів би треба би переселити. Це такі противні люди. Незважаючи на такі настрої, табір розростається. В одному з дворів діти влаштували танці у робочий день. Школа, уроки – це все без них. Їх замурзаних і босоногих не книгам вчити, як на світі жити. Тут потрібна специфічна тренувальна школа. Перші роки ось так поборотися за кашу із псами, а потім дістати не одну копійку. У нас малі діти всі заробляють. Бере тяпки, йде желіза, накопає, здає. Золоті руки табору, будівельник Тібор також ні дня без замовлень. Майже всі ці модні хати – його робота. На дамбу навіть не дивиться. Вона була воша, вона зараз упала вниз. Вона вже всадку вже дала, правильно? Воно вже її засипали, а ту глину, воно ще мало щось добре, що воно травов заросло. Травов заросло. І, ну, витримує дамба. І нерухомість тут щодня лише дорожчає. Навіть без документів і дозволів. Хати ексклюзивно серед своїх продають і купують за кількасот тисяч гривень. У ромів своє життя. Йому немає місця городу чи саду. Натомість у кожному дворі гавкітливий пес, а на жалюгідних халупах супутникові антени. Вони не відокремлюють себе від світу. Та спробуй образити одного. І на захист підіймуться всі. Тому це місто у місті, як пророкують карти Аміни, вже скоро встановить нові кордони. Табір ще більший буде.